Грузією пройшла бронетехніка армії Сполучених Штатів від міста Поті до Тбілісі. Усе озброєння, американські вояки, які його супроводжують, зупинилися на полігоні неподалік столиці Грузії. Напередодні там розпочались військові навчання НАТО «Гідний партнер». У Грузії їх проводять утретє, але цей тренінг наймасштабніший. Участь у військових тренуваннях беруть майже 3 тисячі вояків з 8 країн. Серед них і підрозділи з України. У такий спосіб сили Альянсу діляться досвідом з країнами, які не входять до блоку.